Стамбул – храм Святого Георгія. Саме тут 5 січня каліграфічно оформлений на пергаменті Томос офіційно підписав Вселенський патріарх Варфоломій. Це закономірний фінальний етап на шляху створення єдиної помісної православної церкви України. Напередодні Різдва нарешті відбулось те, на що віряни України чекали більше чверті століття. Вселенський патріарх під час спільного богослужіння передав Томос предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. Таким чином Варфоломій висвятив єдину українську церкву і надав їй статус по-справжньому незалежної митрополії. Отримавши Томос та жезл предстоятеля, митрополит Епіфаній став рівним серед очільників церков усього світу. За його словами, найголовнішим стало те, що відтепер наша країна отримала визнання автокефалію Православної церкви України. І це незважаючи на численні перешкоди та протидію зовнішніх сил. Нині давня несправедливість завдяки мудрості вашої всесвятості та святого і священного синоду Матері Великої Церкви Христової усунута, а справедливість відновлена. І нині дочка українська з волі Божої та завдяки турботі вас, нашої Церкви Матері, зросла і утвердилася. З особливою увагою за історичними подіями спостерігав президент. Об'єднання українського православ'я – це найбільший виклик, який взяв на себе діючий голова держави. За духовну незалежність від Москви він особисто бився з 2015 року. На початку 2019-го Петро Порошенко констатує – поставлена мета повністю досягнута. Сьогодні абсолютно більшість українців щаслива. Я вітаю вас з цим святом. Я вітаю вас з Святішою Православною Церквою України. Я вітаю вас з духовною незалежністю нашої держави. І вітаю вас з реалізацією мрій. Саме на Різдво українські віряни отримали особливий подарунок. Томос привезли до Києва. Усі бажаючі могли подивитись на історичний документ про створення єдиної української церкви в Софійському соборі, де й відбулася святкова різдвяна літургія. Побачити Томос на власні очі прийшло чимало людей. Опісля документ знов відвезли до Стамбулу, де на ньому розписались всі члени Вселенського синоду. 10 січня Томос остаточно повернувся до України. Духовництво по-своєму трактує це історичне звершення. Коли людина досягає якогось певного віку, вона повинна отримати паспорт. Для того, щоб засвідчити перед всіма, хто ця людина, звідки родом і так далі. Так само для України є Томос. Це документ, який підтверджує нашу самобутність, який підтверджує нашу рівність з іншими церквами. Це документ, який показує, хто ми, що ми дійсно є православна церква України, а не якась інша. Наразі Православна Церква України є рівною серед 15 самостійних митрополій в православному світі. По всій країні розпочався перехід парафій УПЦМП до новоствореної помісної церкви. Олександр Фефілатєв, Володимир Гросел, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.